Через місяць спливає строк дії контракту з нинішнім директором комунального підприємства «Водгео» Леонідом Грищенком. Та вже з'явились претенденти на його крісло, які, як вони самі запевняють, знають багато лайфхаків і знають, як зменшити втрати на підприємстві, а також мають час і натхнення працювати. Серед них і Сергій Зарубієв. Про своє бажання і готовність очолити роботу міського водоканалу він повідомив листом міського голову. Олексій Олександровичу прийшов лист такого плану. Я Зарубієв Сергій Юрійович. Останні 16 років працював начальником Смілянського відділення інспекції Держенергонагляду. До цього працював заступником директора Смілянського міського РЕМ по енергонагляду і безпосередньо займався питаннями втрати електроенергії. До цього часу керівництво КП «Водгео» ми призначали людей по квотам партії юристів, економістів. Економісти та я. Результат плачевний. Як мешканець міста Сміли, я не задоволений ніякості наданих послуг КП «Водгео», ні вартістю цих послуг. Містяни не повинні оплачувати 40-60% втрат води. В цій ситуації, чим більше тариф, тим скоріше ростуть борги. Я не політик, я технар. Маю чимало досвід роботи боротьби з втратами в електромережах. В принципі, втрати в електромережах та мережах водопостачання однакові. По аналогії з електрикою, втрати бувають двох типів: технологічні і комерційні. Шляхи боротьби з комерційними втратами, які пропонує Сергій Зарубієв, також озвучив нинішній директор. Бо сам пан Сергій на заплановану зустріч 28 травня з невідомих нам причин не з'явився. Леонід Грищенко також зауважив, що кандидатура Сергія Зарубієва розглядається за квотою депутатської групи. Цю квоту курирує депутат обласної ради, який неоднократно виражав свою позицію по поводу водоканала, який, не голосує на виконкомах за водоканал. Щоб я не буду називати фамілію того депутата, їх у нас от Сміли в обласній раді 5 чоловік. От із них така людина. Озвучив Леонід Грищенко і своє бачення роботи і подальшого функціонування Смілянського водоканалу. Я хочу сказати, щоб не бути голословним, є такий поточний розрахунок поточних індивідуальних технологічних нормативів використання питної води для комунального підприємства. Це наша програма дій. Це, так сказати, медицинська карта комунального підприємства. ЖКХ заказала, кожні 5 років ЖКХ заказує розробку цих нормативів у спеціалізованому підприємстві. Потім погоджує з департаментом екології та ресурсів Черкаської ОДА і з начальником Черкаського регіонального управління водних ресурсів Черкаської області. Тобто, що це значить? Це значить, що ми даємо показники нашого состояння труб, наших каналізаційних водопроводних мереж, систем, а вони згідно формул, згідно всього, виводять нам показники. Тобто, от згідно состояння нашого господарства, нам допускається, нормативно допускається втрати 58,9%. Ми просимо затвердити нам 3,40, 30 втрат і 10% наших технологічних втрат підприємства. Втрати підприємства, що це значить? Значить, 1,37 витрати води на утримання санітарної зони. Значить, 0,35 по господарським потребам працівників. Тобто люди ходять в туалет, миють руки, тобто розробляється. Значить, витрати на відведення, збір транспортування стічних вод 5,93, і так далі. І це до 10%. Ми моємо фільтри, у нас є станція обіжалізування і так далі. Це нормально, розумієте? Його не приймають. 4 чоловіка встають і кажуть, ні, от там десь. Всього десь в Білоцеркві 4% технологічних втрат. Я не вірю. До 2% йде тільки на пожарку. На них же вода списується, ми з них грошей не требуємо, вони гасять пожари і так далі. Сюди закладаються норми. Тому я к тому прийшов. Далі. Що казатися юристів і економістів, я рахую так. Був юрист Петро Іванович Бажей, став економіст, я. До цього був спеціаліст по водовідведенню, студент Харківського інституту. Зараз він закінчує 2,5 роки. Але ні юрист, ні спеціаліст не платили за дозвіл спецкористування.
У нас була заборгованість. Економіст, який прийшов, заплатив. Нас хотіли дозвіл зробити. І так багато. Тому я так думаю, що це не значить, хто ти. Значить, який ти. От, що касається нашого водоканалу, у нас дуже сильний технічний колектив. Ну, давайте будемо говорити так, куди не кинься. Главний бос каналізації 26 років робить в системі. Ну, що й можна розказувати? Ну, Довматов, дважди директор, трижди главний інженер. 20 чим-то років. Гиріч, з 2005 року, главний інженер. Чого йому я буду вчити? Не треба, вони роблять своє діло, а в мене є своє діло. Я теж займаюся організацією. Ми навели порядок. Ну, за цей год зроблено багато. Начнемо з того, що дозволи получені, спецодежда куплена, вже не говорять там втрати, ми зменшили до 40% втрати. Далі ми, як би ні було, держимо реалізацію. Навіть в цей тяжкий період коронавіруса у нас реалізація під 83%. Це одна з найвисоких областей реалізації. Тобто, значить, сказати, що ми не робимо, чи ми не робимо, я не можу, розумієте? За останні два місяці ми поміняли трубопроводи на чотирьох ділянках. Це по вулиці Ріпіна біля бойлерної номер 2. Ми поміняли трубопровід по вулиці Одеській. Це в сторону від залізничного переїзду до Лівса. Потім ми поміняли біля ЖД-клуба частину водопровіду і поміняли по вулиці Дніпровській. Крім того, наше підприємство повинно забезпечувати централізованим водопостачанням та водовідведенням міста. Наше місто, не зважаючи ні на які фактори. Останні місяця три ми вирішуємо питання, як ми організували доставку наших працівників до своїх робочих місць. Так склалось, що по всьому місту розкидані наші об'єкти, знаходяться наші об'єкти. І, на жаль, працівники мешкають в інших районах міста. Автобуси не ходять. Ми вирішили питання доставки наших працівників. Місто цього не бачить. Як ми, обходимося нашими резервами, як доставляємо людей. Місто ні на минуту не почувствувало перебої з водою і перебої в роботі каналізації. Я вам хочу сказати, розрив між доходом і приходом, так як ми робимо з ноября місяця, по старим тарифам, а за це время піднялась заробітна плата, піднялась електроенергія, та все піднялося 20-30 разів, 30%. Розрив у нас до 2 мільйонів в час. Навіть якщо ми знизимо, ну, візьмемо за основу, він пише, знизить втрати до 20%, тобто ми виграємо 3-4 мільйони гривень, а в нас розрив в год становить 20 мільйонів гривень, грубо говоря. Тобто це не виход з положення. Так, з втратами ми боремося. Ми незаконні врізки знаходимо, відключаємо боржників. У нас більше 1,5 мільйона передано судових наказів в суд з послідовним передачі виконавчу службу. Ну, для возміщення цих боргів. Ми не сидимо на місці. Ми розуміємо, що це реалізація, це наше головне. І ми, якщо ми її не зробимо, то, образно говоря, нам ніхто грошей не дасть. Що я хочу сказати стосовно звернення небайдужого мешканця Сергія Юрійовича Зарубєєва. І, на жаль, наша, так сказати, зустріч чомусь не состоялась. Але всі пункти, які він запропонував, як вирішити питання, як по виходу з кризи водоканалу, стосуються безпосередньо відділу реалізації та збуту. Ну, перше, що порівняти електромережі і мережі водопостачання, ну це дійсно, мабуть, людина, ну як він сказав, що він технік. Але для мене, ну, це зовсім різні речі. Скажімо так, мабуть, людина дуже давно не працює вже
в енергонагляді, але вони вже давно перейшли на систему спілкування також саме через Viber, через сайт. Це 2019-2020 рік на дворі, тому ми намагаємося зі своїми можливостями йти якось вперед і зробити все можливе, щоб абоненту було зручно, а також самому працівнику. По-друге, стосовно втрат. Всі так дуже чудно знають, як їх шукати. Шукають, а щось дуже багато років ніхто не може знайти. Всі знають чудово, що лічильники знаходяться в помешканні і є власністю абонента. Це, по-перше, це проблема номер один. Ми не можемо їх вивезти, немає такої технічної можливості, а також немає можливості, так як вже діє комерційний облік, проти якого досі ще люди не хочуть з цим ніяк погодитися, але це рано чи пізно, ми все одно до цього дійдемо. Далі будуть розподіли, це якісь є шлях до вирішення питання, але юридичні моменти також бажають кращого, тому що воно все не доведено до логічного завершення. Шукати втрати можна кожного дня, так? І сказати, що я прийду на підприємство, я вирішу це питання. Ви питання, мабуть, вирішите, якимось чином там дасте набагато більше реалізації не фактичної, а нагаданої для того, щоб закрити, зрівняти підйом води і реалізацію. Це дійсно вирішення питання, як робили це попередники до мене. Я цього робити не буду, тому що людина повинна отримувати той рахунок, який вона дійсно використала. Якщо не використала, ми повинні знати чітко суму нарахування для того, щоб в випадку несплати ми мали можливість подати до суду. Це дуже важливо. Якщо немає у нас цифри, яка відповідає дійсності, ми в суді не зможемо відстояти свої права. По-третє, якщо ви мали дійсно пропозиції, я вважаю, що це повинні бути пропозиції, як мінімум, де знайти кошти, щоб вирішити питання. Якими шляхами, якими судами піти для того, щоб вивести підприємство з кризи. Тому я вважаю, що популізм на рівні «я буду шукати втрати, я їх знайду», це не інакше, як просто слова. Зміна керівництва, я вам чесно скажу, чим більше буде зміни в керівництві, тим гірше буде самому підприємству. Я особисто рахую, що теж багато енергії, може років віддала цьому колективу. І ми якось раніше працювали, це було злагоджено. А від того, що як ми будемо по 3-4 керівники дійсно міняти в місті, ми ніякого ладу не наведемо. Чому? По-перше, дійсно, що люди привикають до керівника, керівник привикає до кожного обличчя працівника. Да, я не хочу сказати, що все так добре. У нас бувають якісь непорозуміння, особливо якщо стосується галузевих угод, заробітної плати. Але я пам'ятаю ті часи, коли ось Сергій Володимирович тут присутній, і Ірина Іванна може підтвердити, був час, коли люди отримували заробітну плату по 5 гривень. Були часи такі тяжкі. Це були 90-ті роки, десь перед початком 2000-х. Сьогодні, за останній рік, півтора, ми досягли того, що колектив отримує вчасну заробітну плату. І я рахую в першу чергу, що це заслуга керівника. Це заслуга всього адміністративно-управлінського комплексу, тому що вони дійсно працюють. Якщо взяти по відсотку надходження коштів, то раніше було 60%, там біля 70%, сьогодні ми навіть досягаємо 95-96%, так, yeah. Леонід Михайлович? Це все-таки, я рахую, що знайшли ми якийсь потенціал впливу спільної співпраці, адміністрації, працівників. Тому я рахую, ось навіть даже візьмемо оцей випадок. Ми сьогодні прийшли, відірвали всі від роботи. В кожного є свої обов'язки, робота. Ми вже чекаємо годину майже, да? Щоб послухати, якщо людина хоче презентувати свою програму, а її немає. Оце з цього все і починається.